те, що піляни приїхали перемагати, вони почали демонструвати одразу від початку матчу. І якщо після першого заїзду у рівнян ще жеврила надія на позитивний для себе результат, то після другого юніорського заїзду почала вимальовуватися досить неприємна картина. Три поспіль перемоги із однаковим рахунком 5-1 дозволили суттєво відірватись полякам і спокійно контролювати перебіг матчу. Сподівалися, що буде більший опір зі сторони заводників. Ми сподівалися на більший опір зі сторони господарів. У нас все виходило як найкраще, і я дуже задоволений виступом своїх спортсменів. Якщо у суперників цей день виходило все, то у рівненських спортсменів навпаки, гонка не задалася. Програні старти та помилки при проходженні дистанції не дозволяли на рівних боротися з гонщиками Польщі. До того ж далася в знаки різниці у підготовці техніки до змагань. Старт у мене, один старт мені більше. Розраховував на кращий результат. Не вдавалося добре взяти старт, тільки з першої доріжки я зумів перемогти. Напевно, потрібно відремонтувати мої двигуни. Після 8 заїздів рівняни програвали з різницею у 18 очок. Переломити хід поєдинку не допомогли навіть тактичні заміни. Заїзд за заїздом поляки нарощували відрив, показуючи на доріжці чудову парну їзду. Сьогодні в мене все виходило. Шкода тільки одного заїзду, в якому я зійшов. Дякую всім вболівальникам за те, що так сильно мене підтримували. Остаточний рахунок матчу 61-29 на користь гостей. Найкращими у складі рівнян стали Томаш Ремпало та Кирило Цуканов, які набрали 8 та 7 пунктів відповідно. У суперників кращими були Макс Ділгер та молода надія польського спідвею Пьотр Павліцький, які відзначилися комплектом очок з бонусами. Свій виступ оцінюю дуже добре. Лише в останньому заїзді мені не вдався старт, але я все ж таки зумів випередити суперників на дистанції. Після цієї гонки Полонія вийшла на перше місце у турнірній таблиці другої польської ліги. Рівненський Каскад залишився на четвертому місці. Наступна гонка у польській лізі відбудеться 21 серпня. Тоді до Рівного завітає ще один лідер ліги – клуб Остров'я з міста Остров. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.